Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні п'ятниця, 11 вересня. На студійному годиннику 12:18 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо ми у прямому ефірі. Нагадаю, наш контактний телефон 76 92 40. Зупинити пандемію падіння зарплат. Під таким гаслом на початку вересня в Україні стартувала інформаційна кампанія, яку ініціювала профспілка працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів України. Про це повідомляється на сторінці організації у мережі Facebook. Якими є мета і завдання кампанії, що спричинило її проведення, які вимоги висувають профспілки та що пропонують для вирішення нагальних питань галузі, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії голова Миколаївської обласної профспілки будівельників Тетяна Біленкіна. Вітаю вас, вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Так, і зараз ми очікуємо на зв'язок з Києвом. Так, вже є у нас зв'язок, мені підказують. Алло? Алло. Так, вітаю вас. Нагадаю, що зараз з нами на прямому телефонному зв'язку фахівчиня з політичних питань Глобальної федерації профспілок працівників будівельної галузі та деревообробки, консультант Міжнародної організації праці Ганна Андреєва. Доброго дня вам ще раз, пані Ганно. І що можете сказати, що стало поштовхом для проведення інформаційної кампанії, яка взагалі її мета і завдання? Да, здравствуйте еще раз, приветствую всех радиослушателей. Несколько слов скажу сначала о нашей организации. Мы глобальная федерация профсоюзов, которая объединяет более 12 миллионов членов профсоюзов по всему миру в секторах строительства и деревообработки. Ну и, собственно, во всех странах, без исключения, и в Украине, работники наших отраслей столкнулись с тем, что заработные платы их не защищены, заработные платы оказались под ударом, и, соответственно, во многих странах профсоюзы ведут кампанию за защиту своей заработной платы, и Украина не исключение. На самом деле все вопросы, которые мы поднимаем в рамках этой кампании, они были и до того, как случилась, собственно, пандемия. Профсоюз строителей Украины уже долгое время говорит о том, что низкие заработные платы в отрасли – это основной фактор, который выталкивает, так скажем, строителей Украины на работу за рубежом. И говорит о том, что необходимо поднимать заработную плату. Также сталкиваемся мы постоянно с проблемой задержки невыплаты заработных плат. И во время пандемии все эти вопросы стали еще более актуальны, но и также стал актуален вопрос, что даже тот невысокий уровень заработных плат оказался незащищенным. То есть механизмы защиты заработной платы и гарантии своевременной и полной выплаты заработной платы, его как такового не существует. И эту проблему необходимо обсуждать, ее необходимо поднимать в общественном дискурсе, привлекать к этой дискуссии разные организации, не только профсоюзы, поскольку проблема в секторе строительства, она не только в секторе строительства, она актуальна и в целом для всей экономики. И здесь, конечно, очень важна роль государства. Пані Гано, а чи володієте ви даними про порушення саме у цій сфері, в сфері заробітних плат? Да, да. Ну, во-первых, самое вопиющее нарушение, которое есть, это невыплата заработной платы. И, к сожалению, даже по официальным данным, во время пандемии, вот за эти месяцы, когда были карантинные ограничения, эта задолженность только растет. Кроме того, многочисленные факты, когда работников принудительно отправляют в отпуска без сохранения заработной платы. Мы говорим о том, что да, можно уйти в отпуск по собственному желанию без сохранения заработной платы, но, к сожалению, людей вынуждают пойти, так сказать, в отпуск за свой счет. Кроме того,
в Украине был разработан механизм так называемых зарплатных субсидий, которые называются частичное пособие по безработице. Но он настолько сложный, он настолько непрозрачный, и у работников, и у профсоюзов нет возможности реально контролировать, получают ли работники эти субсидии по частичной безработице. Также мы говорим о том, что существует, так сказать, карантин инспекции труда, и она не может выходить с проверками на предприятие и контролировать, выплачивается ли работникам заработная плата, выплачивается ли им пособие по частичной безработице и так далее. В целом, вот если говорить даже на глобальном уровне, Международная организация труда говорит о том, что потеря дохода работников во время пандемии во всем мире составляет около 3 триллионов долларов. То есть эта проблема, она не локальная для Украины, а она действительно глобальна. И у нас есть примеры того, как это решалось в странах Восточной Европы с сильными профсоюзами, с сильной государственной поддержкой, когда государство взяло на себя обязательство выплачивать, так скажем, большую часть зарплаты работникам, которые были вынуждены отправиться домой в связи с тем, что работа предприятия была остановлена из-за пандемии. Ну, власне, це можна назвати стандартами міжнародної організації праці, так, які, ну, мають бути впроваджені і в Україні, я правильно розумію? Да, совершенно верно. Украина ратифицировала очень важные конвенции Международной организации труда. Это конвенция 95 о защите заработной платы, конвенция номер 131 о минимальной заработной плате и конвенция номер 173 о защите требований работников в случае неплатежеспособности предприятия. Вот последняя конвенция ратифицирована не полностью, но, на наш взгляд, она будет приобретать все большую актуальность, поскольку по всем опросам работодатели говорят о том, что если будет вторая волна пандемии, опять будут такие же карантинные ограничения, то бизнес просто не справится, и волна банкротства будет грандиозная. И в этом случае требования работников по выплате заработной платы должны быть защищены, и они защищены этой конвенцией. Але ж яким чином це зробити, пані Ганно? Есть множество механизмов. Вот один из механизмов – это создание гарантийного фонда заработной платы. То есть это такая, так скажем, страховка работодателей в случае, если работодатель становится банкротом, соответственно, он не ведет уже экономическую деятельность. Существует фонд, из которого работники получают заработную плату в случае неплатежеспособности работодателя или в случае, если из-за банкротства идет задержка заработной платы. Этот механизм работает во многих странах. Этот фонд, который создается, как правило, работодателями, куда они отчисляют определенные суммы, и он вот действует как такая подушка безопасности в случае, если предприятие становится банкротом, и требования работников в части заработной платы защищены. Так, ну а пока еще таких фондов так немає у нас. В Украине нет, в Украине нет, и, как вы можете представить, работодатели всячески сопротивляются этой инициативе, поскольку это дополнительная, так скажем, ответственность и нагрузка на их прибыли, но это очень распространенная мировая практика, и во всех странах Западной Европы такие фонды созданы, что дает в целом бизнесу большую уверенность в том, что, по крайней мере, у них не будет дополнительных проблем с заработной платой работников в случае, если что-то пойдет не так или вот случится пандемия коронавируса. Так, ну, зрозуміло, так. Ніхто не мог предсказати. Да, буду вам вже дякувати, пані Ганно, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку була фахівчиня з політичних питань Глобальної федерації профспілок працівників будівельної галузі та деревообробки, консультантка Міжнародної організації праці Ганна Андреєва. Ну і розпочнемо розмову в студії, так, пані Тетяно. Що можете сказати про те, як Миколаївська обласна профспілка будівельників долучилася до цієї інформаційної кампанії? Криза, що виникла під час пандемії COVID-19, продемонструвала нам, наскільки незахищеними є українські працівники-будівельники. І Ганна перерахувала
дану ситуацію взагалі по Україні, не тільки в будівельній галузі, а взагалі по всім галузям. Я б хотіла виділити конкретні такі моменти, те, що відбувається у нас на Миколаївщині в будівельній галузі. Так. Які ризики, які порушення, яка незахищеність є в даний момент якраз для працівника-будівельника. І одним із таких моментів, із перших моментів, це є примусова неоплачувана відпустка. Як ми знаємо по законодавству, Кодексу законів про працю України сказано, що неоплачувана відпустка або відпустка без збереження заробітної плати надається працівнику лише на 14 календарних днів. Як ми розуміємо, карантин у нас був набагато більша кількість днів, а от якраз із цими відпустками, з цією кількістю днів і пройшла така непорозуміння таке. Що почали вигадувати роботодавці, якби, як коли закінчувалася відпустка, так, без збереження заробітної плати. Вони переводили працівників на неповний робочий день і на неповну робочу неділю. Що можна сказати? В принципі, ніякого порушення по законодавству немає, але ми прекрасно розуміємо, що людина отримувала заробітну плату лише за відпрацьований фактично робочий, за робочий час. Так? І як ми розуміємо, якщо переводиться людина на неповний робочий день або тиждень, це, ну, це дуже маленькі кошти, це дуже маленька заробітна плата. З цього і випливає, що роботодавець не доплачує робітникам допомогу по частковому безробіттю, тому що це скрите часткове безробіття. Ну, це такі основні питання, які турбують будівельників Миколаївщини, так? А які ще найболючіші питання, от саме, скажімо, для Миколаївської області, для будівельників? Ви знаєте, от, да, ми говоримо, що от саме якби безпосередньо всередині підприємства, які питання, чому ми це піднімаємо, ці питання, чому ми проводимо акції інформаційні. А оказалось, що найгостріше питання було – це добратися на роботу. Так. Коли розпочався у нас, як кажуть, жорсткий карантин, було запроваджено міською радою видачу дозволів на проїзд в громадському транспорті. Перепустки. Перепустки, так. Але біда в тому, що багато підприємств будівельних, яких я особисто знаю і контактую, спілкуюся з роботодавцями, з робітниками, вони подавали ці заявки на перепустки, але так їх і не діждалися. От зрозумійте саму цю обстановку, коли людині є робота, навіть якщо платять за цю роботу, немає цих проблемних питань, що ми тільки що перераховували, а людина просто не може добратися на роботу. Як будь в такій ситуації. Тому, на мою думку, на мою власну думку, все ж таки потрібно більше комунікувати якби владі місцевій із все ж таки з профспілками, із роботодавцями підприємств, із якось інформувати більше суспільство про те, як і що буде проходити, про механізми навіть з цими перепустками. Потрібно якось уже разом вирішувати і якось разом уже йти до того, щоб працівнику було комфортно і безпечно. Ну, і як ми знаємо, будівельна галузь є однією з травмонебезпечних, так, тому, напевно, питання виробничого травматизму, да, нещасних випадків, які стаються на виробництві, також є дуже актуальним, так. Я пропоную зараз послухати коментар з цього приводу першої заступниці начальника управління Держпраці у Миколаївській області Яни Скуратовської, а потім ми продовжимо. В Миколаївській області загалом у 2019 році сталося 88 нещасних випадків, з них зі смертельними наслідками 17. Більшість нещасних випадків сталося в сільському господарстві, в соціально-культурній сфері. Загалом щодо сфери будівництва можна говорити про те, що тут статистика дещо нижча, тому що у 2019 році в сфері будівництва було зафіксовано 4 нещасних випадках, із них один зі смертельним наслідком.
2018 році в будівництві також було зафіксовано 4 нещасних випадки і один там був смертельний. Але, говорячи про статистику в будівництві, треба розуміти про те, що будівництво є однією з галузей, де дуже високий рівень використання праці з порушенням порядку її оформлення. Тобто там фактично працюють працівники, які не оформлені. І говорити про дійсну статистику немає можливості, тому що управлінням під час численних інспекційних відвідувань з'ясовуються факти, що працівники працюють не оформленими. Тому, звісно, ніхто за збереження їх життя та здоров'я відповідальності не несе. Якщо там якісь нещасні випадки стаються, окрім смертельних, звісно, вони укриваються. Причини, хоча мало нещасних випадків в будівництві було зафіксовано, але можна говорити про те, що основні – це організаційні причини. А саме це невиконання посадових обов'язків, невиконання вимог інструкцій з охорони праці, алкогольне, наркотичне, токсикологічне отруєння і порушення вимог безпеки під час експлуатації обладнання, устаткування машин, механізмів, ну тощо. Що ми вживаємо для профілактики нещасних випадків саме в цій сфері? Ну, по-перше, це контрольні заходи, як перевірки, так і інспекційні відвідування. І щодо встановлення порядку оформлення належного трудових відносин з працівниками, і щодо забезпечення належних та здорових умов праці для працівників. Крім того, здійснюємо поряд з цим численну інформаційну роботу. Зокрема, в лютому місяці цього року галузь будівництва була винесена окремо Державну службу з питань праці щодо проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи. Ми відвідали всіх суб'єктів господарювання Миколаївської області, які здійснюють свою діяльність саме за цим видом діяльності. Усіма проведено роботу щодо забезпечення використання безпечних методів роботи, належної експлуатації машин, механізмів, в тому числі об'єктів підвищеної небезпеки. Опрацьовано близько 100 суб'єктів господарювання, з якими складалися чек-листи щодо безпечних умов праці і так далі. Тобто належну інформаційну роз'яснювальну роботу в цій сфері ми провели. Тар першої заступниці начальника управління Держпраці у Миколаївській області Яни Скоротовської. Трохи згодом, Тетяно, я попрошу вас відреагувати так на це. А прямо зараз з нами на телефонному зв'язку радник профспілки будівельників України з питань безпеки праці, кандидат медичних наук Анатолій Стовбун. Вітаю вас, доброго дня, пане Анатолію. Алло, вітаю так, вас, доброго дня. Доброго дня, так. Що можете сказати, пане Анатолію, про стан гігієни праці, загалом про безпеку праці в будівельній галузі? Чому це питання сьогодні є одним з найактуальніших? Я зрозумів запитання. Значить, я хочу сказати, що профспілка будівельників України, вона веде такий детальний нагляд за ситуацією з травматизмом Миколаївської області з 13-го року, а за ситуацією з травматизмом у будівельній галузі детально з 14-го року. Ми постійно публікуємо матеріали наші, національний профіль безпеки і гігієни праці в Україні, ми видали у 19-му році, і інші такі нормативні матеріали. Що я хочу сказати? По-перше, спочатку про Миколаївську область. З 2009 по 13 рік Миколаївська область займала 20 місце за рівнями травматизму в Україні. І був коефіцієнт частоти травматизму був у більше в два рази, ніж в Україні. Це саме в будівельній галузі, так? Ні. Ні, загалом рівень травматизму, так. Але ж якщо травматизм Миколаївської області, він не може не впливати на травматизм у будівельників у цій області. От. По частоті смертельного травматизму Миколаївська область займала 7-е місце і було більше на 15% показника ЧС. І по частоті тривалості коефіцієнт травматизму – це середня продовженість одного нещасного випадку, вона була на 4-му місці більше на 7%. Але перейдемо трошки більше до
будівельники. Справа в тому, що з 2014 року Держстат не проводить аналіз по областям України, тому сказати про це не можемо, про Миколаївську область. Але профспілка проводить аналіз детальний у будівельників з, як я сказав, вже 2014 року. От, наприклад, у 2019 році у галузі було зафіксовано 267 нещасних випадків, 13 жінок, 14 останні сп'яніння, що складає 5,2% загальної кількості нещасних випадків. Будівельна галузь у цьому році втратила 13 тисяч днів непрацездатності. Уявіть собі. 13 тисяч днів непрацездатності. Коефіцієнт тяжкості складає 48,4, а менше, ніж в Україні. В Україні 52, але всі рівно. В середньому один нещасний випадок приводить до того, що півтора місяці людина, будівельник, не працює. Не працює. Про яке виконання виробничих планів і економічного розвитку підприємств може йти мова. У 2019 році коефіцієнт частоти був більший, ніж в Україні, частоти травматизму 0,8, в Україні 1,5, більше в 2 рази. Коефіцієнт частоти у стадії сп'яніння 0,72 у 4,5 рази, загибло 60 працівників у стадії сп'яніння, жінок 2,10%. Коефіцієнт частоти смертельного травмування 31 був у 6 разів більше, ніж в Україні. Жінок 5,8. Я звертаю увагу, що коефіцієнт частоти смертельного травмування жінок у галузі будівництва в 72 рази більший, ніж в цілому по Україні. Це взагалі катастрофа. Виходить, що галузь будівельна, вона у нас вбиває жінок, а це звідси і репродуктивного віку жінки, звідси демографічні наслідки, звідси взагалі дуже серйозні проблеми щодо попередження травматизму у галузі будівництва. А що ж цим робити, пане Анатолію? Зараз ми перейдемо до цього, що робити. У нас дуже обмаль часу, тому я вас і запитую. Гаразд, добре. Ну, це про травматизм. Я тільки сп'яніння хочу сказати, у галузі будівництва у 2019 році у 5,2 рази більше був, ніж в цілому по Україні. І витрати на зв'язку з нещасними випадками склали 5,7 мільйона. Тобто це соціально-економічна значимість травматизму. Справа в тому, що ми при детальному аналізі травматизму виділили 6 основних подій. 6 подій. Якось так, що Держпраця їх не аналізує, вплив подій на травматизм. Але справа в тому, що події впливають на вид травми, яка буде у працівника внаслідок нещасного випадку. Ми виділили 6 подій. Це дорожньо-транспортні пригоди, падіння працівника з висоти, обвалення, обрушення предметів, дія предметів, що рухається, обертається, і враження електричним струмом. Так от я хочу сказати, що в галузі ці 6 подій дають 84% нещасних випадків. Так, зрозумілими, так, пане Анатолію, зрозуміло, що ситуація, так, ну, вкрай така складна, критична, можна сказати, так, да? Так, що, так, ж тепер, як з неї виходити, які заходи вживати, як на вашу думку? Дуже коротко, так, попрошу, дуже коротко. Я хотів ще пару слів, якщо ви дозволите, пані Анжело, сказати про умови праці. Все-таки умови праці, вони так само впливають на рівень травматизму. Ми не можемо обійти їх, але справа в тому, що за даними офіційного бюлетеня Державного спостереження за умовами праці, Миколаївська область виглядає не дуже добре, тому що деякі показники визивають, по-перше, подив, а по-друге, говорять про наявність серйозних недоліків проведення атестації робочих місць за умовами праці. Наприклад, не було в області визначено жодного працівника, який працює на достатній освітленості. Напруженість праці 12%, дія хімічних речовин складає 17,8%. Але не це головне. Головне те, що такі умови праці, вони супроводжуються явно недостатньою соціальною захищеністю працівників. Ну, наприклад, дивіться, у нас працює 22,8% штатної кількості працівників, а доплати до заробітної плати отримує все 19%. Не може бути такого положення, коли працівник працює в шкідливих умовах праці і не отримує доплат. Другий яскравий приклад. Молоко отримує 6,4% працівників, а
працюють в умовах перевищення гранично допустимих концентрацій хімічних речовин 17,8%. Я зрозуміла вас, пане Анатолію, але вже буду вам дякувати, адже час наш вичерпується вже. Дуже вам вдячна, Анатолій. Так, на все вам добре. Анатолій Стовбун, радник профспілки будівельників України з питань безпеки праці, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Ну і давайте щось конкретне скажемо по Миколаївській області. Пані Тетяно, що у нас на підприємствах? Так, я мабуть, доповню Анатолія Івановича, але вже більш детальними якби моментами, що стосується Миколаївської області. Я постараюся дуже швидко. Так. Для того, щоб зробити оцінку небезпек, проблем, з якими стикаються робітники, будівельники на підприємстві, я розділила на три такі групи. Перша група – це підприємства будівельні, які мають чисельність працівників до 50 чоловік. Чому я виділила? Тому що це являються маленькими підприємствами, взагалом які, якби сам склад цього підприємства являється з інженерно-технічних робітників. Тобі ж працівники-робітники, їх дуже мало на самому підприємстві, оформлених, я роблю наголос, а всі останні, якби, беруться тільки лише на определенне виконання роботи або на определенне виконання об'єкту будівництва якогось. От, що можу сказати про ці маленькі підприємства? По-перше, які ж характерні порушення? Це перше, недостатнє забезпечення цих підприємств будівельною технікою, механізми та вантажно-підіймальними кранами. Про що це говориться? Що ці всі механізми, крани, все це береться в оренду. Як ми розуміємо, що знайти фахівця, який буде працювати в цій сфері, дуже складно, тому що взагалі дають лише в оренду тільки техніку. З цього випливає, що травматизм, ушкодження і про безпеку праці взагалі працівників на будмайданчику вже говорити дуже складно, тому що можна з упевненістю сказати, що працюють непрофесіонали. Друге, це налічується мала кількість постійних штатних працівників. Про це й говорилося в Держпраці, вони робили такий наголос на цій проблемі. Взагалі, я хотіла трошечки прокоментувати, що про Держпрацю. От вони сказали, що вони провели велику інформаційну роботу з цього питання і зробили такий великий наголос, що багато неоформлених. І це якби, я розцінила це як ніби укор для профспілки. Розумієте, це питання треба вирішувати нам разом, і Держпраці, і профспілки, і самому робітнику. Тому що впливати на роботодавця, щоб він оформлював працівника офіційно, дуже складно. Якщо ми будемо працювати в цьому напрямку по одиначці, то у нас нічого не вийде. Тому я зрозуміла, пані Тетяна, але ми змушені вже завершувати, так, час наш вичерпаний. Ще одним із моментів, я скажу, це є незаключення колективного договору. Що таке колективний договор, ми знаємо, це офіційний документ, який захищає права працівників. Так? Ці всі можна долучити і до другої групи будівельних підприємств, але є іще й третя група. Це заводи з виготовлення будівельних матеріалів. Пані Тетяна, я думаю, що ми ще будемо мати змогу з вами поспілкуватися на цю тему, просто час вже наш вичерпаний. Дуже вам дякую. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії була голова Миколаївської обласної профспілки будівельників Тетяна Біленкіна. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного. Слухайте та дивіться у проєкті українського радіо «Радіо День».